Работаем? Все. Громадський спротив та допомога, на англійській це CRAF.UA, виник під час повномасштабної війни. До цього ми були, скажімо так, людьми, які займалися автоспортом. В мене був автобізнес, сервіс для цивільних автівок, тобто все, що стосувалося автомобіля, ми то все робили. Плюс ми будували автомобілі для професійних змагань. Коли почалась війна, за рахунок того, що у нас були і є друзі військові, ми трошки раніше за всіх відчули приближення тої самої повномасштабної війни. І ще 19 лютого почали готувати техніку хлопцям, почали їх там укомплектовувати, відправляти на фронт і так далі. Ще за цивільних часів у мене був і є друг Сабір. Він сам графіті-мастер, митець, одним словом митець. Я його запросив до нас, і ми вдвох закамуфлювали цей бронеавтомобіль. Потім військові почали вести зброю, тяжку зброю, каски, все, що можливо і все, що необхідно було камуфлювати. Ми почали то все камуфлювати, і так воно розрослось до того, що ми маємо на сьогодні. До війни робив комерційні замовлення, малював мурали. Наприклад, мурал на Формулі 1 у Баку, там були 5 контейнерів розставлені, які були розмальовані під стилістику Формули 1. Був дуже цікавий проєкт. На ВДНГ це відкриття Урбан-парку. Його відкривали президент Зеленський і президент Олімпійського комітету Томас Бах. Ми тоді з ними робили підписи, їх підписи трафаретами на трибунах Урбан-парку. І у 22-му році ми повинні були зробити велику графіті-арт-галерею і закликати художників з усіх куточків України і світу зробити там спільну класну композицію. Щодо першого камуфляжу, я це гарно пам'ятаю, тому що в CRAF я прийшов як людина, яка повинна була допомогти закуповувати правильну екіпіровку для військових, тому що я трохи шарив в тому. Буквально в перший день ми придбали бус броньований інкасаторський для 3-го полку, і було завдання його перефарбувати. Перефарбувати ми вирішили відносно навколишнього середовища і зробити який-ніякий камуфляж. І я робив, як відчував, скажімо так, без трафаретів, виключно балончиками. Зараз я розумію, що картинка була так собі, але на той час це вже було добре. Унікальність нашого камуфляжу полягає в тому, що він працює, як би то дивно все не звучало. На початку ми фарбували там від руки, так як бачили картинки в інтернеті, там якісь натівські тачки, їх камуфляж бачили і намагалися то все перенести вже на наш лад. Але згодом в нас збільшувалась кількість військових контактів, які з нами ділились фідбеком, давали нам фідбек, казали, як воно працює, як воно має бути. І таким чином, буквально там за перші 2-3 тижні роботи камуфлювання ми вже прийшли до повноцінного, скажімо так, камуфляжу. Пішла просто лавина з замовлень військових. Будь ласка, зробіть і нам, зробіть, клас, дякуємо, продовжуйте. Це, в принципі, було стимулом до того, щоб переформатувати цю історію вже в цільну, самодостатню
камуфлювальну машину, яка як конвеєр штампує тачки, які дійсно закамуфльовані правильно. До травня місяця ми в цілому робили всі роботи і всю допомогу, яку надавали, за власний кошт або за кошти людей, які нам фінансово допомагали, тобто донатили. Десь з травня місяця до нас почали надходити запити, також від наших друзів військових, запити з допомогою надати автомобіль, надати дрон, привезти генератори, привезти провіант. Першу таку поїздку ми якраз на кінці травня зробили. Це поїздка була до Харкова, до наших друзів. Ми їм передавали тоді на той час генератори, провіант, всякі військові штучки. Далі ми з Харкова направились в Лисичанськ, через Краматорськ в Лисичанськ. Ця поїздка була, якраз так співпало, що з декілька днів до виходу нашого війська з Северодонецьку. Там ми також хлопцям привозили усілякі, скажімо так, вкусняшки. І після того, в принципі, коли люди почали дізнаватися, наші знайомі почали дізнавати, що ми в такому об'ємі допомагаємо, що ми готові виїжджати, привозити допомогу, таких запитів було більше. І в цілому ми розуміємо, як то все робити, як то все комплектувати. У нас по всій лінії фронту є друзі, є товариші, яким необхідна допомога. Єдине питання – це фінанси. Тому що, по факту, одна така поїздка по дефолту, яка включає в себе автівку, включає дрон, включає генератор, включає Starlink, паливо і ще щось, вона виходить приблизно $15 тисяч. Оскільки в фінансах ми дуже сильно обмежені, тому таких поїздок не сильно багато. Ще один факт, який посприяв тому, щоб ми робили такі поїздки, це те, що в тому ж травні до нас посипалась дуже велика кількість запитів від цивільного населення, а саме з Харкова. В один момент нам приходило по 3000 заявок на день з різного ступеня запитів про допомогу. І ми скомунікували з самими великими фондами, які базуються в Харкові, домовились з ними у зустрічі. Ми завантажили в Києві десь порядка 5 тонн провіанту, і ліків, і продуктів харчування, всього, що було необхідно. І приїхали в Харків і особисто прийняли участь у тому, щоб роздати і впевнитись в тому, що дійсно та допомога треба. Подсумки ТРПК. Мы, слава богу, почти бывает. Я после меня еще, психологически отдыхаю. Так, это хотмилы, слушай, вот это вот... Ще із таких прикольних моментів це був Лисичанськ. Ми тоді їхали до наших друзів 3-й полк Сил спеціальних операцій.
І там була така задачка з зірочкою. Наприкінці квітня місяця ми їм передавали автомобільну техніку велику, вантажну, яка чисто випадково під час обстрілу їх підвела і зупинилась. І наша задачка була, окрім того, що привезти хлопцям все необхідне з Києва, ще і забрати того буса. Основна складність в цьому полягала, що тоді Сєвєродонецьк, Лисичанськ, траса Бахмут-Лисичанськ, вона була під прямим вогневим контролем Російської Федерації, війська Російської Федерації. Жека, с тундры достаешь трос сейчас белый. Там Да, есть я видел широкий, два, есть да, узкий. сзади. Ты берешь широкий сейчас. Хорошо. Так, сиди, выбей боковое стекло. Даю. У меня свой. Боковое? Да. Пробуем. Бы по машинам. Коли ми прямували з Краматорська в Лисичанськ, пусті, на нашому автомобілі, в принципі, все пройшло окей, тому що ми мали змогу там натиснути на газ, проїхати зі швидкістю там 140-160 км на годину, і все було спокійно. Саме цікаве почалось, коли ми знайшли цей бус в Лисичанську, схований, зачепили його і почали звідти робити ноги. Дорога була дуже забавна, тому що, окрім того, що тобі треба було поскоріше себе привести у безпеку, ми ще були відповідальні за людей, які були за кермом того самого буса, плюс там ще одна людина знаходилась. По цій самій дорозі Бахмут-Лисичанськ у нас рвався буксируючий трос. Поехали, пацаны. Коротше, було прикольно. Всім все сподобалось. І особисто задачку ми виконали, все, що необхідно, зробили. Дивіться, все достатньо просто. Я завжди любу проблему, яка у нас виникає або на базі, або за її межами, співвідношую з тими проблемами, які мають наші військові на полі бою. І в цілому, в цей момент я розумію, що у нас все окей, у нас все хорошо, і у нас проблем взагалі нема. Це перше. Друге, коли ти розумієш, що або ти до хлопців прийдеш, або ніхто до них не приїде. Треба це робити. Тим паче, що ми, скажімо так, не їдемо, аби їхати. Ми постійно комунікуємо з військовими. Ми маємо в повному об'ємі інформацію про те, наскільки там безпечно або небезпечно. Якщо небезпечно, ми, скажімо так, коригуємо свої маршрути і так далі, тому подібне, змінюємо дати поїздки і так далі. Це з точки зору здорового глузду, це не є нормально, коли цивільна людина їде прямо на лінію фронту, де ти, грубо кажучи, у приціл за 500 метрів можеш побачити ворога. Це не є нормально. Але оскільки всі люди, з якими ми комунікуємо, професійні і відповідальні, вони нас ніколи не наражають на небезпеку. Ще один такий момент. Коли почалась війна, наша стара база вона розташовувалась у місті Коцюбинське. А місто Коцюбинське по переміку це 5-6 кілометрів до Ірпеня і до Гостомеля. Ты такое видно. І коли почалось захоплення саме цих міст у Київській області, вся авіація Російської Федерації, тобто винищувачі, гелікоптери, вони літали через нашу базу. Тоді в цілому було страшно, бо ти перший раз в житті напряму, скажімо так, відчув, що воно таке. Ми чули всі вибухи, ми чули, як відпрацьовувала наша авіація, ворожа авіація, ми чули і бачили дуже багато всього, і це нам
скажімо так, дало таку невеличку перевагу наперед. Ми вже більш-менш розуміли, що воно таке і як воно працює. Плюс до моменту, поки Київщину не звільнили, Російська Федерація з Ірпеня, з Гостомеля працювали по нашому напрямку, по напрямку там нашої бази, з мінометів, з ствольної артилерії. Так само ми чули звуки там прильотів, того всього. Тобто психологічно ми до цього були готові. Плюс комунікація, відповідальність. Тобто у нас ніколи не було цілі там наразити себе на ризик там, і виставити світлину в інстаграмі, подивіться, ми там попали під обстріл, підтримайте нас і так далі. Ми навпаки робили все необхідне, щоб такі світлини не з'являлись в соціальних мережах. Хлопцям треба було закамуфлювати велику кількість зброї, мінометів, кулеметів, тяжкого озброєння, ну і плюс стрілецької зброї. І ще декілька одиниць військової техніки. Для нас це був такий невеличкий експірієнс. Чому? Тому що ми на виїзді такі роботи ніколи не робили. В нас на базі для виконання такого роду робіт все підготовлено, є все необхідне обладнання. Там у нас був такий пробний варіант. Ми взяли з собою частково якесь обладнання, всі необхідні матеріали і в цілому цією задачею справились на 200%. Оскільки після першої поїздки в Миколаїв з виїзним камуфлюванням у нас все вдалося, ми вирішили це повторити, тим паче, що у хлопців був на це запит. І ще плюсом до того було те, що за тиждень до цього звільнили Херсонщину, і наші друзі, наш дружній фонд IT Troops збиралися також в Херсон з гуманітарною допомогою для цивільного населення. Враховуючи те, що Російська Федерація, а саме військо Російської Федерації довгий час знаходились в Херсоні, саме місто було, в принципі, ціле. Його не намагались руйнувати, надавати йому там шкоди і так далі, тому подібне. Але починаючи від відрізку траси Миколаїв-Херсон, коли ми заїжджали в Херсонську область, ми там побачили, скажімо так, весь руський мір, так як вони його представляють і декларують. Тобто були зруйновані абсолютно всі будівлі. Можна сказати інакше, не однієї вцілілої будівлі по маршруту слідування до Херсону ми не побачили. Ще дуже важливо зазначити, що вони не тікали так, як то все показують в інфополі. А нашим військовим дійсно довелось працювати. Це була велика робота, це була велика підготовка. Тобто місто нам не далось по щелчку пальців. І тут треба віддати честь нашим військовим, що вони це зробили з мінімальними жертвами. В чем нюанс, скажем так, этого южного направления? Здесь везде, сами видите, степь. И, любое по факту перемещение техники, больших каких-то сил, средств, это сразу можно заметить. Опять-таки, здесь наличие нормально адекватного оператора с БПЛА, неважно, будь то Mavic или Matrix, он как может помочь очень сильно, так может и беды наделать очень сильно, в зависимости на чьей он стороне. И вот здесь, когда все стали уже на позиции, линия фронта выровнялась, пидоры заняли здесь очень большое количество оросительных каналов, которые довольно глубокие, техника через них просто не проедет. И мостики через них, их очень мало, и они все уже обозначены на картах. И эти мосты, они стали за каналами, и мосты эти были, естественно, пристреленные и под огневым контролем. Поэтому очень тяжело военным на этом направлении было идти вперед. Они буквально вгрызались за каждую посадку. Тут и шли такие кровопролитные бои локального характера. Поэтому здесь очень тяжело. Постоянно в воздухе висели как наши, так и их БПЛА. И все это срисовывалось, такая война артиллерии была. В некоторых местах позиции разделяли только поле пшеницы, либо просто вот такое чистое поле. И там уже доходило до стрелковых боев.
Поэтому такие прям наступательные операции здесь было очень тяжело производить. Потому что здесь немало было их сил, средств и огневых средств. Поэтому наши на этом направлении в основном наступали со стороны Кривого Рога. Там как бы местность относительно чуть-чуть другая. Там есть определенные массивы, лесные массивы такие небольшие, балки, яры. И вот по ним наши силы прятались, пытались как можно ближе подойти. И несколько таких операций как бы получилось. Потом начали бить именно по логистическим их центрам, по дорогам снабжения. Когда их разрушили, они как бы поняли, что долго здесь не продержатся. И получился жест доброй воли. Но опять-таки проблема ведения боевых действий именно на этом направлении — это степь. И здесь все видно, когда опадает листва, просто все просматривается в глубину на 2-3 посадки. Поэтому есть определенные нюансы и трудности з этим. Сама велика проблема цих тактикульних курсів в тому, що люди намагаються навчити інших тому, що вони самі не вміють робити. Це перше. По-друге, що сама велика відмінність курсу, полігону, який ми хочемо відкрити, в тому, що ми хочемо зробити комплексний підхід. В нас є змога, в нас є колектив, професійні військові. Це люди, які воювали в Маріуполі, в Харкові, в Херсоні, які, на жаль, отримали поранення і наразі не можуть поновитися і піти далі боронити нашу державу, але це люди, які готові допомагати, навчати тому, як правильно воювати з ворогом. Ми разом з Краф.ЮА запустили проєкт, і за себе там багато казати не хочу. В мене є великий бойовий досвід, і ми у міських боях. Я прилетів на гвинтокрилі у Маріуполь. Я хочу цим досвідом ділитися в плані бойової, тактичної, медичної і вогневої підготовки. Слава Україні! Убивать мишень, стрелять в картон, в гонги, много смелости, ума не надо. Когда есть противник, когда ездит танк пидорский, когда ездит Бэха, БТР, пехота бегает. И это не бомжи какие-то, кто говорит, что какие-то чмобики. Это реально спецура может быть. Это могут ГРУшники быть, это может быть какая-то десантура. Цель на 12. Эп! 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 Лёжа, эп! Цель на 12! Пидоры уже ебашат по нам! Два справа, колено судом! Проблема! Бам! Вот! Тут треба почати з того, що волонтерство виникає з нації, яку ми тільки зараз починаємо формувати. Тобто тільки зараз ми починаємо здобувати незалежність. Це всі усвідомили в усіх регіонах нашої держави. Історія така, що в свій час, у 91-му році, ми безкоштовно отримали таку хибну незалежність нашої країни. Але подарунків немає, просто так нічого не трапляється в цьому світі. І це було питання часом, коли дійсно почнеться боротьба за нашу державу, за нашу самостійність і за всі ті наші поняття і за все те, що ми цінуємо. І ось прийшов цей час, люди це усвідомили, що або зараз, або ніколи. Бо якщо суспільство зупиниться, якщо зупиняться цивільні, якщо зупиняться волонтери, то ми втратимо все. Військо робить дуже багато, більше, ніж кожен з нас. Але військо без нас, воно не справиться. Коротше, суть в тому, що, ти поняв, настільки зараз загруз у війні, всі свої думки, всі свої емоції, все, що в тобі внутрі є, ти все віддаєш фонду, віддаєш військовим, переживаєш разом з ними ці всі відчуття, ці всі трагедії, розбиті родини, домівки. Історія така, що так прям наперед я не задумався, тому що не на часі, реально не на часі. Проблема в тому, що люди, які досі працюють,
це і військові, це і цивільні, які допомагають, це і волонтери, вони вже морально, емоційно і психологічно настільки виснажились, що, типу, загадувати якісь плани наперед, ну, немає ні сил, ні бажання і йде війна. Тобто наші всі думки з тим, що зробити, щоб якнайшвидше перемогти. І от коли ми переможемо, ми на місяць вимкнемо телефони, закриємо, скоріше за все, дверцята нашої бази і поїдемо відпочивати. От після того повернемось і будемо міркувати, чим ще ми можемо бути корисні державі.